Мушу згадати ту подію, яка в Тернополі була 8 січня. Ми всі разом прийшли і заколядували. Ми організовували цю коляду спільну так на аматорських початках, так би мовити, 30 чоловік, 40 чоловік прийде, заколядується, буде весело в торговому центрі. А вийшло 550. Пригадує організатор коляди флешмоб під назвою «Україна чекає на тебе» Андрій Костюк. Ідея такого масштабного дійства зародилася у Канаді в місті Едмонтоні. Близько кілька десятків чоловіків у торговому центрі заспівали «Добрий вечір тобі, пане господарю». Тернопіль флешмоб підхопив і неочікувано для кожного ми побили рекорд як наймасовіша коляда. Зараз виникла ідея зробити ще щось для України, для українців всього світу, ще щось масштабніше і цікавіше. З благословення Верховного архієпископа Києво-Галицького, Української греко-католицької церкви, блаженнішого Святослава Шевчука та архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви Кир-Василія Симонюка у День Незалежності України 24 серпня 2018 року у сотнях церков в Україні і поза її межами по цілому світі одночасно в одну секунду синхронізувати годинники на спеціальному сайті і разом заспівати всесвітню молитву за Україну. Молитву, що вже отримала назву духовного гімну українців усього світу. «Боже великий єдиний, нам Україну храни», музику до якої написав Микола Лисенко, слова Олександра Конийського. Я особисто це, наприклад, роблю для того, для тих самих мурашок по тілу, які в мене пробіжуть ту секунду, тому що я буду відчувати, що у всьому світі українці зібралися, хтось проїхав 50 кілометрів, а хтось кілька сот кілометрів до місця локації і робить це разом зі мною. Ми можемо тільки уявляти собі потужність, силу і вочевидь значимість цієї молитви, яка за одну мить облетить всю земну кулю. Є, звичайно ж, скептики, які називають цю ідею надто амбітною і навіть нездійсненною, розповідає Андрій Костюк. Та з кожним днем все більше надходить повідомлень з різних країн про підтримку акції. Оскільки територія земної кулі поділена на 24 часові пояси, то для зручності всіх учасників дійства Україна мусить зачекати. Тобто початок молитви в Україні припаде на 18:00. Натомість, до прикладу, у Канаді у цю мить буде 9:00. Аби всі ми змогли розпочати молитву в один час, організатори пропонують учасникам попередньо виконати синхронізацію годинників, скориставшись сайтом, який ви бачите на своєму екрані. Цей такий свого роду медіа-захід дуже активний, він є для того, щоб об'єднати наш народ. Тобто дати йому відчути, що вони спільно щось знакове можуть робити разом і тим показати, що Україна живе, що наш народ все ж таки є під проводом Господа Бога, під його куполом, його благодаті. І коли ми будемо, власне, єдині у Господі, тоді всі труднощі подолаємо. Організатори закликають до участі у добрій справі – синхронній всесвітній молитві за Україну. І нехай нікому не стануть на заваді зневіра і буденні клопоти. Найамбітніші проекти можливі тільки в єдності. Сподіваємося, що кожен свідомий українець знайде час, аби прийняти участь у цій молитві.